Добрий день, компанія Кахеса, канал Кахеса Екен знову з вами. Сьогодні маємо 24 червня 2022 року і маємо 121-й день війни. Але ж ми працюємо, тим не менш, на гражданці, і ми працюємо для людей, для того, щоб нашим людям жилось комфортно і нормально, і щоб кожен бажаючий, в кого виникають питання, скажімо, ну, відносно побутової техніки ведемо мову, тому щоб кожен, хто має бажання самостійно зробити допомогу собі, не витрачаючи багато коштів, просто звернувся до нас, придбав те, що необхідно, маленьку якусь там запчастинку, от, і самостійно міг зробити заміну. І щоб не прийшлося йому купляти нову дорогу техніку, так як зараз це дійсно дуже тяжко. От. Сьогодні ми будемо мати перегляд. Це вийшло з ладу прилад для морозива, для виготовлення морозива. От. Не знаю, як він виглядає повністю, можливо, фото докинемо до відео. Але ж це кришка, я так розумію, в якій знаходиться редуктор. І який, по суті, і вийшов з ладу. І зараз ми подивимося, що ми можемо зробити, щоб зробити заміну, і щоб цей привод далі нормально працював. Так от виглядає ця кришка. Це в нас виходить прилад Kenwood IM280. Так виглядає кришка ззовні, бачите, саморіз, який ми відкрутили. А тепер нам треба просто відділити цю верхню частину. Тут у нас є така от клавіша, яка рухає оці от два ричаги з зубчиками, і от ми отаким чином ми розбираємо. Розбираємо ми кришечку, і все в нас перед нами є. Є отакий дротик, є 4 саморізи, які там прикручені. Ми їх так само вже викрутили. Тепер просто від'єднуємо оцей дротик і достаємо всі ці наші шестерні, які розбираємо редуктор. Ну, на що хочу звернути увагу, що всередині редуктор, ну, абсолютно сухенький. Це начебто як добре, так і погано. Чому погано? Ну, тому що не може оці шестерні, не можуть вони працювати без змазки. Тобто змазка має бути обов'язково. Якщо її немає, відповідно, виникає питання, куди діватися тому теплу, яке з'являється завдяки тому, що шестерні рухаються одна біля одної. Вони пластикові, і тому виходу тепла немає. І тому завдяки цьому дуже часто виникає таке питання, що вони виходять з ладу. Тому, якщо ви вже розібрали цей редуктор, і у вас виникла така проблема, такий чи інший, і у вас є шестерні пластики, перша задача – зрозуміти дійсно, що у вас не працює. От, а по-друге, якщо вже вона не працює, ви виявили, то вам обов'язково треба буде вичистити отой весь редуктор, все, що там всередині. Там можуть бути залишки їжі, може залишки пластика того, скажімо, тих зубчиків, які відламалися від шестерні. І це треба все файно вичистити. Після того, як ви це все зробили, ви маєте придбати, чи вже придбали шестерню. Ну, безумовно вам прийдеться звернутися до нас, компанію КХС, і придбати оцю шестерню. У нас є в наявності. От вона. Ми її зробили. Вона трошки іншим кольором. От, для того чітко було зрозуміло, що це ми. Вона може бути і біла, і чорна, і яка завгодно, але ж. І зразу покажу вам так, щоб було видно, дійсно видно, як працювала стара шестерня. От ми її зараз поставимо сюди. І я вам покажу, як працює. От, ви бачите, вона рухається. От я намагаюся її рухати. Але ж практично оцю от латунну шестерню, яка привідна, вона її майже не крутить. Вона проскакує. Хоча на вигляд вона начебто і нічого так собі виглядає. Начебто і зубчики більш-менш, і все. Але ж. Вона вже не може працювати так, як їй треба. І от ми зробили заміну. От наша шестерня. От. І от зараз ми, дивіться, ми рухаємо нашу шестерню, і вона робить прокрути оцеї латуни так би мало би бути. Бачите, тобто зацеп іде такий, ну, нормальний зацеп, такий, як дійсно має бути в цьому редукторі. Тому зараз нам лишилося
підчистити. Якщо ми зняли ці шестерні, ми так само маємо передивитися кожен зубчик. Тут, тут. Тобто все те, що буде знов таки ставитись на місце, нам треба перечистити, передивитися, ну і безумовно все зібрати докучі. От. І тепер нам треба буде поставити ці всі шестерні на свої місця. От. От, як воно дійсно буде відбуватися вже в житті, скажімо так. І оця остання шестерня, вона стає отак от, і дивимося, як воно рухається. Бачите, редуктор у нас працює, все зачіплення є, все щеплення таке, як має бути. Тепер ми беремо змазку, це може бути, ну, як би я радив, це буде просто звичайний літол, літол 24. Ми використовуємо фірми Агрінол, можливо, це буде щось, якась інша фірма, значення немає. Тобто, важливо, щоб це не був якийсь там старий солідол, типу, що він теж жирний, він теж змаже, так не буває. Сало, певно, теж не підійде, хоча штука непогана. От, варто, треба взяти, можливо, щось для пластику, там, якщо ви хочете там, взяти щось дійсно для пластику, можливо, щось дороге, і ви можете це зробити, безумовно. Ну, ви будете шукати це мастило дуже добу, воно може коштувати на маленькі грошей, і чи варто це? Ну, не можу сказати, тому що 7 років ми використовуємо Litol 24. Тому вичистили, поставили шестерні на місце, нормально змастили, так не жаліючи змастили, хай вони повністю будуть, всі будуть в смазці нормально. І тільки після того ми починаємо збирати редуктор. Ну, збирати вже там нічого складного немає. Кришечку ставимо наверх, скручуємо саморізи. І пішло далі по ходу, як воно розбиралося. Ну і ось, як в кожному відео в кінці, я кажу, що складного чогось тут немає. Тобто, можливо, подивитись просто відео, якого в YouTube зараз дуже багато. Можливо, скажімо, звернутися до нас, в нашу компанію Кохеса. Ви придбаєте ту необхідну запчастинку, яка вам буде потрібна до цього приладу чи до будь-якого іншого, у нас їх вже більше 2000. І або ви самостійно звернетесь, зайдете на нас на сайт, в кінці відео ви побачите назву нашого сайту, або ви подзвоните по телефонах, які так само в кінці відео ви знайдете. Наші менеджери вам підкажуть, що ви можете і як до чого придбати, ви розкажете свою проблему. А якщо як в цьому випадку у нас чогось немає, ви можете вислати до нас свій прилад, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. На цьому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним Силам України. Все буде Україна. До побачення.